Попрошу, будь ласка, ми також, я надав вам звання. Ні, пожалуйста. Представитель прессы. Какой? 0532. Хорошо. Да, я такой. Принеси. А ви, я перепрошую, я громадський рух. Який громадський рух? Приміщення, будь ласка, покажіть. 2861. Так, будь ласка, тоді покиньте приміщення. Антикорупційне движення. Покажіть, будь ласка. Я у мене тут нарада йде виробнича. Ну, я наблюдаю, діло в тому, що... Від кого наблюдаєте? Від кого наблюдаєте? Ну, вам же вже сказали. Так, посвідчення покажіть, будь ласка. Прочитайте, будь ласка. Хто ви? Ну, пожалуйста, що? Правозахисник Полтавщини. Я понимаю. Прошу, будь ласка, або предъявіть своє посвідчення якесь, якщо ви представляєте ту організацію, або, знаєте, дуже, дуже просимо. Виконуючий обов'язки, скажіть, будь ласка, як посторонні люди можуть перебувати на об'єкті? Ні, оскільки наше підприємство здійснює об'єкт під контролем держави лікарських засобів, посторонні люди знаходяться, не мають ніякого права. Не мають. Якщо у вас немає посвідчень, кореспондентів, представників із громадських організацій, будь ласка, покиньте приміщення. Шановні, а ви? Посвідчення також. Національна гвардія? Так. Покажіть, будь ласка, посвідчення я думаю. Як це? Національна гвардія не має посвідчення? Немає. Так ви називатися можете? Кому ви підпорядковані? В якому ви розмірному? А він національна гвардія, вам тим не вибачить. Ми наблюдаємо просто за всім, що тут працює. Я перепрошую. У нас є інформація. Що я? Давайте я. Тобто ви відмовляєтесь покидати приміщення, фактично забудемо. Ні, ми покинемо, ну то все. Це вам мішає? У вас же ж відкрите, я так все зрозумів. Ну, відкрите, так от. Якщо у вас відкрите, якщо у вас відкритий засіб, то чому ми повинні його кидати? Ну, ми вам мішаємо, ми просто наблюдаємо за цим. Здесь же все відкрите, здесь же нету корупції, у нас же здесь же все чесно, правильно? Ви стесняєтесь, ми будемо вам мішати, нам так. Так, ось приїжджає, браво. Здесь ми будемо все вирішувати. Давайте по закону. У вас є посвідчення особистості? Є, звісно. Будь ласка, приділіть хоча б правоохоронному органу. Вони будуть взяти посвідчення правоохоронному органу. Все, правильно не приїжджає. Завод, або фабрику, і будете там присутні. Поясніть. Причому ми прийшли тут з преси, ми з ним забрали інтерв'ю. До преси питань немає взагалі, ви розумієте? До преси взагалі питань немає. Ми з повагою ставимося до будь-якого преси. Ти бачиш, що цього об'єкт товариша я знаю як дуже об'єктивну і порядну людину. Ну я розумію. Більше того, я про вас теж нічого поганого не можу сказати, але пред'явіть хоч якісь документи керівнику, ви розумієте? У мене документи є. Ні, ну так ви підійдіть, ви покажете. Миколець Дмитро Олександрович, так? Не поспішаємо. А ви? Так, Дмитра Івановича. Ну є ж якесь. І не встановлених осіб, яких він привів з собою. Ну, дивись, та може громадянин іншої держави, хто його знає, ми з повагою. Почекайте, ми з повагою до вас ставимося. Нормально. Ви жили в об'єкті, не знаю, поможе на пресу. Ну, вийшов я. Заважаємо працювати. Я начальник охорони об'єкту, може прийти за тебе, державу. Майборода і дві невстановлених особи разом. Ні, одна.